Йому інкримінується вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. А якщо судді буде доведено його вину в вчиненні цього злочину, то йому загрожує ув'язнення від 5 до 10 років позбавлення волі і право керувати транспортними засобами до 5 років. На даний момент за клопотанням слідчого, погодженого з процесуальним прокурором, обвинуваченому судом обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою, він перебуває в СІЗО.